У лікарні в Подільську помер 60-річний лікар, у якого діагностували COVID-19. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив губернатор Одеської області Максим Куций. За його словами, чоловік був госпіталізований 17 квітня у стані середньої тяжкості та з наявними хронічними захворюваннями. В неділю вранці у зв'язку з прогресивним погіршенням стану та наростанням дихальної недостатності медика було підімкнено до апарату штучної вентиляції легень. Проте ввечері його не стало. Діагноз лабораторно підтвердили в понеділок вранці. Таким чином, це друга офіційна жертва коронавірусу в нашому регіоні. Зазначимо, за добу кількість захворілих в Одеській області зросла на 25 осіб. Загальне число підтверджених випадків станом на 12-ту годину дня понеділка становило 144 людини. З'явились у регіоні й перші пацієнти, які одужали від COVID-19. За словами мера Ізмаїла Андрія Абрамченка, станом на ранок 20 квітня з центральної районної лікарні виписали 3 людей. Проведені двічі ПЛР-тести показали відсутність інфекції у 2 дітей з Ізмаїла, 7-річної дівчинки та 3-річного хлопчика й однієї дорослої жінки із Сарати.